Соса відбирає м'яч зараз. Соса 3-3. Соса віддає на Гомеса, але віддає в ноги Леандро. Ну і Німчанінов. Останні секунди основного часу першого тайму. Я думаю, що 2 хвилини компенсують. Навряд чи це найкраще, що треба було робити. Просить заміну Соса. А що ж сталося? А, бачимо тут. Тут бачите, якісь певні з'ясовування стосунків між Девичем і Сосою. А згадайте, що за схоже, ну не зовсім за це, звісно. Але схоже. Бачимо, Соса йде з поля. Залишає поле Соса.